Юрій Федорович телефонує до сина у Росію. Минуточку, зараз я вам там вашому знайомому трубочку поговорити. Ветеран вітає його з прийдешнім святом та розповідає останні новини зі свого життя. Як діла там у тебе, сина? Та? Да нормально, що от це? Все пооформилося, вставив зуби, значить так все. Юрій Федорович не дочуває, тож телефонну естафету переймає онука. А в дідуся є нагода поспілкуватися зі своїми ровесниками. Тих, хто прийшов на переговори, працівники банку пригощають солодощами та соком. Приватбанк дає можливість пообщатися зі своїми рідними, бойовими товаришами, яких розбросала судьба після війни по різним углам світу. Ми предоставляємо можливість завершити дзвінки своїм родственникам. То есть бесплатно дать возможность пообщаться, поздравить друг друга с Днем Победы. Акция проходит с 3 мая по 7 мая. Акция проходит по всей территории Украины, также в Москве, Москвприватбанке. Перший день акції скористатися можливістю безкоштовного міжміського та міжнародного зв'язку прийшли більше 30 ветеранів. Ну, я сьогодні то переговорив. А так он дорого беру, вже в Росії надо дзвонити. 86-річному Анатолію Федоровичу пощастило здійснити аж 3 дзвіночки. Через високі тарифи подібні розмови старенький дозволяє собі раз на рік. Ветеран щасливий, що чув онуку зі Смоленська та бойового товариша із Хмельницького. Поздравляю тебе с наступающим праздником Великой Победы, с прошедшим 1 мая и желаю крепкого здоровья и удачи в твоей жизни. Акція Приватбанку до Дня Перемоги довела. Попри проблеми ветеранів з грішми та здоров'ям, увага та спілкування залишаються для них найбажанішим дарунком. Ірина Гришко, Володимир Мельник, Віка, новини.